Друзі, вітаю. Так, трошечки змінимо, щоб був якийсь двіж в кадрі. Так, що у нас тут? Тут у мене ступери у вигляді камінь, ножиці, папір. Так. Зараз ми оці ступери з таким чином якимось веселеньким. Нехай ще так побуде. Чом би і ні. І ножиці. Камінь, ножиці, папір. Нехай ще так трохи побуде. Отже, друзі, як я вже казала, годинки дуже треба. Це життя і щось я бачу, що годинки, які набираються, наступним днем списуються, бо цьому каналу вже більше року. Я ніяк не можу добігти до тої жаданої цифри, до тих 4000 годинок. Ну ніяк. Це 1200-1300 застопорилося і ніяк. Тож, хто долучиться, всім дякую. Хто не долучиться, ну, що поробиш? У всіх різні можливості, хтось не може просто. То таке. Значить, ще трохи пороблю домашні справи і долучуся, пошиваємо шкарпетки, пошиваємо, поробимо, що ще можна робити в ефірі, що я зазвичай роблю. У мене дуже багато в'язання, дуже багато всякої роботи і ще робота, яка не стосується каналу. Також її дуже багато. Тож пробачте за такі. Я сподівалася, що ми обійдемося без таких стрімів, без мене, що всі стріми будуть наповнені, насичені. Але що поробиш? Та й таке. Треба дивитися правді в очі. А щоб краще дивитися, ось у мене лінзи є. Зараз ще й лінзи поміняю. Бачите, ще й лінзи. Буду вже точно дивитися правді в очі і на канал. Мені так цей звук подобається. Дрібні моменти, маленькі радості. Так, отже, ще десь годинку я маю домашні справи, потім ще годинку будемо з вами в'язати. Хто хоче саме стрім спілкування, орієнтуйтеся, десь через годину буде спілкування. Якщо можете просто побути, підтримати, буду дуже вдячна. Щось пишіть, як це, не в коментарі, а в чатик щось пишіть. Бутик знає від 1 до 15, це українські цитати надихаючі. Можете цифри від 1 до 15 писати. Це вас трошечки розважить, поки чекатимете. Всім дякую, друзі. Хто в запису дивиться мої стріми, хто отак заходить, долучається на ефіри. Дуже, дуже важливо це все. Добре, не тяну час, скоро зустрінемось. Камінь, ножиці, папір.